поки ось та, бачите, світиться, лампа розряджається, ми з вами подивимось електричну зубну щітку Philips Sonicare. Моделечка у нас HX680C. Вітаю, друзі! І так, щіточка, як бачите, тарахтайка. Навіщо прислала з насадки, не знаю навіщо. Насадки мені зразу всім кажу, ваші не треба, можете їх не присилати. Так, тут повинні сегменти були зліва стояти, ладно, поставити праворуч. Я тут поступово наводжу лад з інструментами. Поїхали, будемо розбирати. Ні, гумовщиність нормальний, але ось так не робіть. Ось цього сміття підсвічу. Ось цього сміття не повинно бути всередині щітки. Це, по суті, пліснява, бактерії. Так, тінь, подергав картинку. Ну, вмикається це добре. Тоді приступаємо. Дивлюсь, що не розбирали їх ніхто ще. Візуально наче ні. Але це не завжди показник. Так, тепер треба звикати, де який інструмент стояв. Поки не звик я ще до цього. І згадувати, які мені... Коротше, треба, мабуть, переставити трошки, які треба завжди. І ті, що не завжди. Це нововведення у мене таке. Так, ну давайте подивимось. Гумовщини трошки брудненькі. Це норма. Сподіваюсь, вичиститься. Сподіваюсь, я б сказав. Чому? Тому що щось воно так в'їлося. Гарнюня. Ні, наче вичищається. Ну, це ми розберемося. Оп. До речі, напишіть в коментарях, якщо у вас так само є інструменти, як у мене. Ну, я маю на увазі не один, два, а багатько. Як ви їх зберігаєте? Бо раніше, наприклад, частина цих інструментів, частина, не всі, тупо в такому пакетику були. Ну, не зовсім зручно. Кожен раз виймай, вставляй. Так, для чого виймаю штифт? Шток. Тут ми давно виправили. Шток для того, щоб впевнитися, чи немає у нього зношення. Воно у нього присутнє, але вкрай не критично. Тобто тільки початок. Тепер наче не хитається, бо я не знаю, який з цих я вам зможу показати. Це ні. А, це, по-моєму, зношений. Так, це зношений, це не хитаючийся. І цей зношений. Шкода, не покажу вам. Ой, ні, чому, покажу хитаючийся. Ось. Ось, дивіться, ось так хитається шток. Бачите? Тирінь. І в ітозі він бам, і випаде. Тому, якщо вже хитається, треба міняти обов'язково. Так, а цей, в принципі, більш-менш на 98% ще нормальний. Тому будемо чистити. Будемо чистити, вичищати і робити з нього, ну, майже лялечку. Лялечка йому вже складно бути, він вже побував в місцях нелялечних. Тому лялечкою йому вже не бути. Але якщо ми його трошки намарафетимо, підфарбуємо, то лялькою Кеном він може стати. Так, жарти жартами. Поїхали далі. Не забуваємо, що у мене нарешті оновлення. Зараз покажу. Ось таке. Посилання на огляд. Якщо
це відео не буде другим. Коротше, якщо я вже розмістив огляд, то посилання на огляд буде під цим відео в описі. Якщо немає, значить це відео вийшло першим. Я маю звати про щітку ремонт. Ось так. Все вже по-модному. Все красиво. Але без цієї відкрутки все одно не обходиться. Бо треба починати спочатку цією. А далі можна робити ось таку красу. Вставляємо. Двічі проходимось. Ну, пришвидшення процесу мені це подобається. Да, і відкрутку раджу. Класна відкрутка. Повторюсь, постараюсь розмістити огляд раніше, ніж щітки. Так. Пришвидшує роботу в рази, а в наш час швидкість виконання робіт, ну ви самі розумієте, це важливий фактор. Тому так. Є речі, в які варто вкладатися, я б сказав ось так. Є речі, які так, під сумнівом, може бути, може куплю, може не куплю, треба подумати. А є речі, які, ну так, треба купувати. Закручую звичайно відкрутки, зараз поясню чому. Тому що треба, по-перше, рівненько виставити і тримати. Ну, можна, звісно, було б тут взяти, але мені треба відчувати силу до моменту затяжки. Настільки сильно затягувати. Так, ну і що? Маємо проблему з катушкою. Традиційна проблема. Катушка, бачите, немає майже отвору між магнітом і катушкою. Магніт, катушка. Це для тих, хто не знає. Тому ми робимо ось так, і, звісно, ми не бачимо нічого далі. Так, я ще не звик розташування по новому інструментів. Ось вони. Лопаток мало не буває. Так. Тільки я не ту взяв, це зовсім зношено. Повторюсь, ще не звик до розташування елементів. Всіх. Інструментів елементів, господи. Тільки сьогодні просто навів більш-менш такий собі лад. Ага, не вийде. Ну ладно. Хотів зробити по мінімалки не виходить. Будемо майже по максималки тоді робити. Треба було перед тим, як знімати, відпаяти дроти, прикидається паяльник, а потім... Ой, не відпаяти. Зняти. Не хочу, я вже затиснув. Хотів відкрутити по новій, ні, краще відпаяюсь. Краще відпаяюсь і спокійно собі зроблю. Припаяти 2 дроти – це не проблема. Але якщо ви ще не закрутили, як я це зараз зробив, то спочатку візьміть, якщо ви робите по моєму відео, все, звісно. Ось так. Привіт, гвинтик. Ми тебе давно чекали. Ти нам дуже потрібен. Так. Ще, мабуть, треба щось придумати з цією купою насадочок. Хоча вони так теж непогано лежать. Принаймні багато місця не займають. Поїхали. Теж викручуємо. Так. Вони, до речі, через раз бувають повністю нержавійка і не магнітяться, а бувають, як зараз, магнітяться. Коротше, чи різні заводи збирають, чи гресь його знає.
Затискаємо традиційно максимально, але не зриваємо шліци. Для тих, хто не знає, для чого я це роблю, пояснюю. Да, якщо ви по моєму відео робите ремонт і у вас все чудово виходить, навіть якщо у вас не виходить, це вже не до мене, я максимально пояснюю, зрозуміло. Так ось, для чого я це роблю? Для того, щоб катушка в подальшому не під'їжджала до магніту і трималася. Що тобі вимкнув випадково? Ага, думаю, що за жужжало? Чую, щось у мене жужжить, а що не розумію. Я вже думав, що хтось телефонує. Та я знаю, що я тебе вмикаю. Ось так. Кнопка занадто чутлива тут. Так ось, щоб катушка подальше мене під'їжджала більше до магніту і не відбулось такої самої біди, як зараз. Якщо катушка під'їжджає до магніту, це зменшує силу, це можна вже витягнути, силу вібрації. Ну і відповідно, самі розумієте. До речі, зручно. Самі розумієте, що зменшення сили вібрації в даному випадку це погіршення чистки зубів. А нам цього не треба. Так, сказав, не сказав. Якщо ми по моєму відео зробили ремонт, навіть якщо у вас не вийшло і ви до мене все одно звернулися, то, будь ласка, прокоментуйте, поставте подобайку. Підтримайте. Я безкоштовно навчаю, як лагодити різні прилади. Не тільки електричні зубні щітки, але їх більше всього у мене проходить. Треба правильно завести дріт, там є пази. І в той паз треба попасти, інакше компанія Philips вважає, що воно вивалиться. Я вважаю, що можна було просто припаятися і все. Ну, а скільки вже вони так зробили, то хто я такий, щоб їм перечити? А буду, тому що вірно, деякі моменти, на мою суб'єктивну думку, я вважаю закладеним виробничим браком від компанії Philips. А саме то, що вони не кріплять нормально гвинти катушки, дозволяють під'їхати катушці, як мінімум при падінні, це більш всього, і як максимум просто із-за довгострокових, я би сказав так, вібрацій. Так, виставляю на заводські мітки. Не пам'ятаю, як він там стояв. Тут є мітки. І це ми можемо поставити. Зараз перевіримо, чи все у нас добре, чи відбувається правильна вібрація. Можна спочатку, я думаю, що треба його піднімати вище. Зразу. Досвід показує, що треба перемістити трошки вище. Ну, зараз подивимось. Так. Забагато. Ну, нічого, нам не звикати. Тут, по суті, міліметри грають. Долі міліметрів, я б сказав, навіть. Там 0,1-0,3 мм в цьому діапазоні. А тут навпаки. Це називається виставлене та калібрування датчика натискання. За що, звісно, беруться гроші, тому що, вірно, це час. Як я вже казав,
Час в наш час. Це найдорожче. Він дуже швидко проходить цей час. О, тепер я задоволений. Тінг. Повербанчик впав. Бувший повербанк. Теж буде окремо на каналі. На нього огляд. Розбирав, показував, він був здутий. Як зібрано, на якій мікросхемі. Наскільки якісно і так далі. Приберемо. Зато сміття приберемо. Так. Ну, постійні глядачі знають, що я зараз буду робити. А не постійним поясню. Знежиримо поверхню раз. І підготовлюємо додаткову фіксацію на двосторонній скотч 2. Якщо датчик ви вже знімали, то це в обов'язковому порядку робиться. Якщо ви датчик не знімали, то в принципі можна не робити цього. Це не обов'язково тоді. До речі, згадав дещо. Пізно, але згадав. Зараз зрозумієте, про що я. Вкладаємо все правильно. Прокидайся, системник. Спить. Втомився і пішов спадки. Так, тут у мене своя процедура. Є. Поки запускається. Так, це клієнтська. Ось так. Так, поки наче нічого. Чудово. Не знаю, чутно, не чутно, я там фоном увімкнув музику. Скажіть, будь ласка, чи краще вам дивитися, коли просто я розмовляю і все. Чи хай музика ще фоном грає. Мені все ж таки важливо. Скажіть, напишіть в коментарях. Так, гумовий ущільнювач можна відчистити тут не критично. У нього почалась вже часткова руйнація, але вона десь, якщо взяти в відсотковому співвідношенні, то десь 1-2% від 100. Тому це взагалі дрібниця. А оригінальний гумовий щільнювач коштує гарну суму грошей. І за такої дрібного пошкодження, якщо можна так, це ще пошкодження, початку пошкодження. Так, він все окей. Немає сенсу нав'язувати заміну гумового ущільнювача. Що я мучуся? Заміну гумового ущільнювача взагалі. Так, кришечка відкрилася майже ідеально. Є. А корпус ми зараз з вами підправимо. Треба, до речі, якось для скептиків, бо були у мене клієнти іноді запитували, чи втрачає після розбирання щітка герметичність. Не втрачає. Записати відео, що щітка не втрачає герметичність. Показати, як то кажуть, від А до Я. Процес. Зараз наведу красу. Пальці обережно. Знов таки, якщо вам цікаво, як підрівняти корпус, якщо ви сильно його не покоцали, бо якщо сильно, то це вже не допоможе. То ось таким чином корпус рівняється. Так, а тут треба навіть ось так треба зробити. Пасти насипалося, вон, бачите скільки?
Це все на гумоощільничі було, але воно ще не почало в'їдатися. Так, вкотре наголошую, якщо ви так само пінцетом або, не дай Боже, ножем і тому подібне щищаєте залишки пасти, зважайте на те, що ви можете пошкодити. Там є направляйки, які тримають тримач антени, ну по суті як, так воно і є. Якщо ви їх пошкодите, то щітка буде неправильно стояти, як мінімум. Як максимум можна зробити, що туди буде потрапляти рідина. Так, ну що, майже краса. Тільки оце сміття. Знов таки постійний глядач мій знає, що я не люблю сміття на робочому столі. Тому іноді під час, як от зараз, запису відео я прибираю. Так, і що? Сподіваємося, що зараз все буде чудово. А чудово, ну, як мінімум, стане після того, як ми в обов'язковому порядку просиліконимо. Я б сказав, не просто просиліконимо, а засиліконимо гарно гумовий ущільнювач. Це раз. Щоб в подальшому не відбулося подібних проблем, як зараз. А саме утворення на ньому такої кількості, поки невеликої, але вже починаючися в'їдатися зубної пасти з зубним камнем, брудом і тому подібне, все, що очищається з зубів. Так. Зараз сам себе перевіряю, вертаємо ще антенну на місце. І оскільки я паяв антенну, то де моя чарівна зірочка, вона? Раз, є, засварилася. Окей. Значить, з антенною все добре. А, до речі, клієнтська насадка. О, з неї сипеться капець. Теж зношена, бачите? Насадку давно треба замінити. Ну, як мінімум, вона на зоні стерчить. Роздовбана така. Ось це неправильне користування, таку насадку вже треба міняти. Вам любий стоматолог скаже, що отак вона вже нормально не чистить. До речі, якщо вам цікаво, зразу, можливо, комусь відповім на запитання, я користуюсь ось такими простими китайськими насадками. Без датчика. Електричного датчика. Тобто мікросхеми в них немає. Але у них є індикатор зношеності. Нова, вона ось тут блакитна. Ну, як приблизно, не знаю, чи вам видно на камеру буде. Ось кінець ось тут. Так, спочатку вся блакитна. Як тільки вона доходить десь до сюди, то я її викидаю. Ось тут більш-менш видно, бачите? Це індикатор зношеності. А по цим ворсинкам і так далі, да, однакові. В мікроскопі роздивлявся. Просто однакові. Тому не бачу сенсу переплачувати. Ну, або раз на 3 місяці просто міняйте насадку, да і все. Якщо ви так зовсім переживаєте. Чистимо датчик. Майже все чудово. Залишається маленький штрих. Так само сюди теж потрапляє, якщо неправильно чистять. Неправильно експлуатують щітку, я би сказав ось так. Потрапляє сюди теж паста. Тому ми це діло так само просиліконили. І поправляємо маленькі штрихи корпуса. Все. Ось так виглядає після розбирання. Ось тут єдине місце, де ледве-ледве. Ну, воно в експлуатації ніяк не впливає. Тобто от я дергаю намисно.
Герметичність щітки не порушена, я можу це гарантувати. Якщо сумніваєтесь, напишіть в коментарях, а я вам запишу окремо відео і покажу, що герметичність щітки в даному випадку не порушена від слова взагалі. Останній тест. Чистимо, натискаємо. Інтенсивність. Все працює. Все. Можна віддавати клієнту чи клієнтки, не пам'ятаю. Тільки зробити ось так. Ось таким чином. Бачите, свариться. Наразі традиційно дякую за перегляд. Вподобайку, підписку, коментарі. Слава Україні! І до зустрічі!